так званої першої русської революції 1905 року. Це більше 100 років тому. Ми зараз будемо читати і обговорювати основні положення цієї статті, і ви побачите, що якби до нього дослухали, ми б з вами жили в зовсім іншій державі. Зовсім іншій державі, оскільки держава Україна постала б 100 років тому. Тоді Франка не почули. Якщо ми хочемо, щоб через 100 років ваші онуки не обговорювали, чому у вас не вийшло побудувати українську державу, то може ви його почуєте. Я пропоную такий формат, що я буду зачитувати один, два, три абзаци, залежно від того, скільки там інформації. Коли я бачу, що інформації на обговорення набралось, я зупиняюся, ми обговорюємо. Нема заперечень? Ні. Переважної більшості з вас, дякуючи пані Олені, є тексти на руках. Ви можете стежити за мною, і це буде зриміше. Я читаю, ви перечитуєте те, що у вас в руках, і тоді ми висловлюємо свої думки. Отже, те, що я хочу сказати вам, мої молоді приятелі, таке велике і радісне, і заразом таке важке та прикре, що я бажав би, щоб все сказали вам якісь авторитетніші від мене уста, щоб все сказав вам хтось, кого ви найбільше любите і поважаєте, і кому найбільше довіряєте, щоб воно могло ввійти в ваші серця, як могутній імпульс до нового життя, як відхнення до нової праці, до перебудови вашого власного «я» відповідно до нового світогляду. Ну, мені наразі набагато легше від Франка, оскільки Франко, як на мене, є достатньо авторитетні уста. І хоча я зачитую його слова, але ви всі розумієте, що це його слова. І більше того, підтверджені сторічним досвідом будівництва України. Тому мені легше і тому в мене є сподівання, що ви більше дочуєте. Отже, дожили ми великих переломових подій. Те, що наповняло наші серця тугою і завистю причитані подій таких бурхливих літ, як 1789-й, це Французька революція, або 1848-й, це революція в Австро-Угорщині, яка зачепила і Західну Україну, і Галичину, тепер на наших очах. І не то на наших очах. Бурхлива хвиля історії захапує нас самих, ставить нашу націю майже в центрі випадків. Ну, те саме можемо сказати, що те, що наповняло наші серця тугою і завистю причитані подій таких бурхливих літ, як 1918 чи 1942-55, тепер на наших очах. Ми є творцями нової держави. Те, за що наші діди і батьки боролися, ми зараз можемо творити. Схід Європи, а в тім комплексі також наша Україна, переживає тепер весняну добу, коли тріскає крига абсолютизму та деспотизму, коли народні сили серед страшних катастроф шукають собі нових доріг і нових форм діяльності, коли невимовне горе, подіяне народом дотеперішнім режимом, порушило найширші верстви і найглибші інстинкти людської душі до боротьби, якої результатом мусить бути повний перестрій зразу державного, а далі громадського соціального порядку Росії, а втім комплексі її країни. Ну, а ми з вами дожили до того, що тріснула Московська імперія і почала розсипатися. Але вона може розсипатися ще 200 років, і будемо чухатися, то поховає нас під своїми уламками. Отже, перші три
абзаци я зачитав, прокоментував, як ми можемо перейти на теперішній час. Які у вас є думки з цього приводу? Ви згодні, що такі паралелі, які я провів, можливі? Доповнення є? Нема? Рухаємось далі? Ви, молоді приятелі, що з зацікавленням читаєте новини з Росії, чи подумали ви про значення тих подій для нашої нації, для нас усіх, для кожного з нас особисто? Адже ж всесвітня історія не історія героїв, а історія масових рухів і перемін. А ми ж кожне особисто хіба не часть тої маси, яка цими подіями покликана до руху та переміни. Чи подумали ви над цим, куди можуть повести нас ті рухи, якою луною в особистім житті кожного з нас можуть відбитися ті переміни і які обов'язки на кожного з нас накладає теперішня хвиля? Мені здається, що як люди, обдаровані свідомістю і даром думки, ми всі повинні про це думати, думати більше і інтенсивніше, ніж про все інше, що нас цікавило досі. Бо приходить велика доба, і горе нам, горе нашій нації, коли велика доба застане нас малими і неприготованими. Попередження прозвучало, як я вже сказав, більше 100 років тому. Те покоління не дослухалося, і як воно розплатилося за те, що не дослухалося, ви знаєте. Голодомор, ГУЛАГ і так далі. Як на мою думку, якщо хтось із вас сподівається, що вас мене це, якщо ви не дослухаєтесь і так само проляпаєте, то не мене. І отут у мене до вас питання. А хто з вас задумувався, які обов'язки на вас покладає нова доба? Ну так, чесно. Хтось із вас задумувався? Всі задумувалися? Ну, і які у вас думки з цього приводу? Тобто ми повинні вчитися на колишніх помилках і старатися їх не допускати. І робити все те, щоб їх не допустити. А що треба насамперед для того? Себе почати. Не тільки. Себе почати, ну це все красиві слова. Хоча вони теж правдиві. А у мене до вас питання. От ви як? Збираєтесь будувати нову державу, чи будете так само, як батьки ваші совки, дивитися, як хтось інший будує вашу державу? Брати відповідальність на себе. Ви готові брати відповідальність на себе? Не всі можна. По-перше, правильно сказано, ви морально не готові брати відповідальність на себе. І цьому треба тренуватися. По-друге, от у Краматорську, скажімо, коли обговорювали, як організовувати громадські рухи, хто цікав, сидів, питання задавав? Свята. Микола, єдиний, який задавав питання по суті. Трохи світа, а решта сиділи і думали, коли ця фігня нарешті закінчиться. А тепер питання, от ви збираєтесь взяти відповідальність на себе, а як взяти? Вийти на вулицю і закричати «я відповідальний»? Взяти відповідальність на себе, це насамперед треба знати, як це зробити. От у вас на очах, скажімо, пані Олена і пан Микола організовують цей потяг. Хто-небудь з вас за ці дні поцікавився, як вони це роблять? Просто технічно. Що треба робити, щоб організувати таку акцію? Які питання треба продумати?
на які питання треба відповісти, з ким треба домовитися, як ці домовленості робити. Хто-небудь задумався? Да. Що... От у вас є можливість, от у вас є двоє людей, які реально організовують. Вони відкриті до спілкування. Я не бачив, щоб хто-небудь з вас підійшов і поцікавився. У вас є можливість таку школу одержати. Вона ж заборонена лається, так? Але чи завжди вони мають час відповісти? Коли вони не мають часу відповісти, вони вам чесно скажуть, підійди пізніше. Але вони ніколи не скажуть, іди геть. Ви розумієте, пан Микола насправді буде щасливий. Бо якщо ви думаєте, що цей потяг пан Микола організовує для того, щоб покататися по містах України, то він уже накатався, по-моєму, вище даху за ці роки. Пан Микола це організовує саме для того, щоб з вами спілкуватися. На жаль, якось так сталося, що в якомусь, в третьому потязі ми в яке місто не заїжджали, воно якось було пов'язано безпосередньо зі мною, там, ну, буквально. Ті, хто їхали в потязі, чекали до слідчого місця, заїжджали, ті казали, і тут ви були теж. Пройшли по місцях бойової слави. Або, як у тому анекдоті, а мене тут знають, і тут теж знають. Тому я просто звертаю вашу увагу, що насправді бути готовим – це бути підготованим і морально, як було абсолютно справедливо зазначено, що взяти на себе відповідальність – це нелегка моральна ноша. І треба бути морально готовим себе готувати. А по-друге, це знання. Суто технічні знання, як організувати. Прошу, пане Миколу. Малими і не приготовлені. Ну, в тому та й річ. От те, що... Малими якраз це те, що без знань. Ну, да. То... Малими, слабими. Малими до чисельності. Ні. За чисельністю українців. Ні. За чисельністю українців тоді було більше, ніж росіян за переписом. На увазі малими за чисельністю тушованих. Ні. Це проблема зараз так само. Ну що, у вас є якесь доповнення до цього? А певне усвідомлення? Що? Я в кожному потязі питаю, от вам подобається ота держава, в якій ви живете? Ні. Що ми всі любимо Україну, а як тільки заходить мова за державу, кожен каже, я не хочу жити в такій державі. Да? Ну просто всі ждуть готові, коли хтось все зробить для них. Ну. Чо всі? Не всі. Не всі. Вон пан Микола не чекає, бачите, він робить, щоб ця держава змінилася. Я про основну масу говорю. А, ну, а я от звертаю вашу увагу, що на правду. Просто усвідомте собі раз і назавжди, що якщо ви сидите тихо, значить за вас робить хтось. І якщо робить хтось, він робить те, що потрібно йому, а не вам. І ви завжди будете на узбіччі, і ви завжди будете плакати, що вас обнесло шинком. Правильно? Хочете, щоб було не так? Беріть владу в свої руки і будуйте свою державу. Бо... А конфлікти інтересів вирішуються чим? Людським спілкуванням і вибудовою. Да, коли там як ці переміни там вплинуть на кожного і розподіл обов'язки. А оці обов'язки добре розподілити між усіма. Якщо кожен візьметься за щось одне, воно ж теж не буде ладу. По-своєму робитиме. А якось його ні, так от.
Для чого й треба вчитися? Для чого й треба вчитися, як все організовувати? Це в тому числі і наука, як вирішувати проблему з конфліктом інтересів. Причому звертаю вашу увагу, що загальний досвід демократії в світі у Західному близько 200 років. Загальний досвід демократії в Україні, якщо брати козацьку державу, близько десь півтори-дві тисячі років. Тобто, направду, будете вчити історію, як нашу, так і сусідів наших, ви там знайдете дуже багато відповідей на дуже багато питань. Зовсім не обов'язково винаходити велосипед. Можно вот спросить тогда, если вы говорите не обязательно что-то новое, тогда вот как, например, бороться с той же коррупцией у нас в стране? Если уже, да и даже вот все, можно сказать, чины у нас, они распределены четко. То есть все уже заранее знают, на какую должность они там, все куплено. Да, а потом проходят выборы, и той, кто купил, в разы програв, бо люди выступили против. Але для того, щоб люди виступили проти, це треба організувати. І запропонувати, що альтернативу. Мало виступити проти. От всі виступили проти Януковича. Альтернативу не запропонували. І закінчилося чим? Замість Януковича прийшов Янукович. Так. Да. Це хороша тема, яка відволікає постійно відуває. Пане, розумієте, тут студенти, для них це дуже... Ні. Слухайте, я з кожним з ким говорю, мені починається окрема тема, давайте корупція, окрема буде тема. Якщо вам на сьогоднішній день розказують про корупцію, і ви звали її в якийсь ранку, вже чогось такого, щоб всі про нього знали, ніхто нічого не бачить. А так, національно-патріотичне виховання. Всі про нього чули, ніхто не знає, що це таке. А так, корупція, там у Краматорську, коли була абсолютно жива конкретна розмова, як все організувати. І прийшов представник міської влади, прийшов представник обласної влади, і сидів хлопець, який конкретно організовував цей клуб. І вони розказували, як все організувати, щоб було без корупції. Що вони з нього відкатів не мають. Тому що вони з ним не працюють. Ні, вони з ним працюють. Він одержав... Він... Хата там теж питання. Ранку. Дати оцінку, як вона живе. То таке, але... Для чого? То що, рухаємось далі чи зупиняємось на цьому? Отже, велика доба для нашої нації почнеться з хвилею, коли в Росії упаде абсолютизм. Коли в Росії упаде більшовизм. Можна сказати і так. У нас почалася з хвилею, коли упав комунізм. Останні події показують, що той упадок уже не за горами. Коли вірити рескриптові царя до міністра Булигіна, яким поручено міністрові поробити приготування до скликання вибраних репрезентантів народу на наради в справах державних, то виходило би, що цей упадок уже наступив, бодай у принципі. Звісно, тому царському рескриптові не можна признавати серйозного значення, але й це також симптом упадку самодержавства. Що на такі рескрипти ніхто не звертає особливої уваги, значить історія вже попливла іншим руслом. Переводячи на наш час, можна сказати, що цей упадок наступив, коли упав комунізм і прийшла хвиля проголошення декларативних незалежностей, підкреслюю, декларативних незалежностей союзних республік, оскільки... Якщо ви вдумаєтесь, наскільки є незалежною наша держава, то ані політично, ані економічно вона незалежною не є. Вона є повністю залежною від сусідів. І весь наш політичний клас повністю орієнтований не на Київ, не на Україну,
а на сусідів. Хто на Москву, хто на Брюссель, хто на Вашингтон, а хто на всіх зразу. За принципом, хто більше заплатить. Так, так. Тобто у нас нема незалежної держави. У нас є декларація незалежності. Це перший крок побудови незалежності будь-якої держави. Але якщо тільки тим кроком вдовольнитися, то ту незалежність втратити так само легко, як і проголосити. Направду. Говорити за повну незалежність нашої держави ми зможемо тільки тоді, коли наша держава буде незалежною економічно і буде незалежною політично. Для політичної незалежності має зрости новий політичний клас. І в тому числі для того ми і з вами тут сидимо. Я сподіваюся, що ця розмова для вас не минеться марно. І хтось із вас таки почне вчитися брати на себе відповідальність. А може і всі ви почнете вчитися. Для економічної незалежності потрібно розбудовувати внутрішній державний ринок. Якщо ви візьмете, скажімо, ту ж таки Німеччину, то повна блокада Німеччини не призведе до руйнації німецької економіки. Оскільки на 70% німецька економіка працює на внутрішній ринок, і внутрішній ринок є достатньо ємним, щоб жодна фірма не збанкрутувала. У нас практично усе, що працює, працює на експорт. У нас внутрішнього ринку нема, оскільки народ обдертий до краю. Тепер зрозуміли, що насправді добробут народу – це теж елемент державної незалежності. Сполучені Штати так само. Вони незалежні тому, що у них є внутрішній ринок. Вони здатні вижити без інших. Тому, якщо хтось думає, що можна побудувати незалежну державу за рахунок бідності населення, що ось, як у нас люблять сказати, затягніть паски, потерпіть, і ми будуємо державу. Насправді, як тільки вам кажуть, затягніть паски, це значить, ми руйнуємо державу. Бо ми підриваємо її найголовнішу економічну підвалину – внутрішній ринок. Ви над цим коли-небудь задумувались? Ні? Сподіваюсь, тепер ви задумаєтесь. І коли вам почнуть розказувати що-небудь з економіки, то ви не будете відмахуватися, наскільки це не цікаво, а будете усвідомлювати, що принаймні грубо розбиратися у цих питаннях, це для вас важливо, оскільки це є одним з аспектів вашої свободи. Розумієте? Людину, яка бодай щось розбирається, їй вже важче навішати лапші на вуха. Гаразд, рухаємось далі. Упадок абсолютизму в Росії. Що він значить для нас? Який наступник замінить його? Цей наступник то не жоден таємний і незнайомий, не жоден сфінкс із закритим лицем. Він давно відомий і виразно зазначив свою фізіономію вже до теперішньої історії Росії. Це буде лібералізм капіталістичного складу. Це буде ліберальний, по-європейськи освічений російський дідич, польський шляхтич, багатий фабрикант, купець, адвокат, професор, журналіст, лікар і в якійсь невеличкій мірі інтелігентний пролетарій. Ось хто надасть фізіономію новому режиму Росії – капітал і інтелігенція. Історичні дворянські традиції в Росії не сильні,
і такого феодального конституційним покостом від біди помальованого режиму, який маємо в Галичині, в Росії і на Україні, мабуть, не буде. Отут Франко помилився, оскільки тоді на зміну царизму прийшов саме феодальний, чітко феодальний лад, який ми називаємо совком. Якщо ви поцікавитеся організацією совка, то це абсолютно повністю феодальна організація з сюзереном, його васалами, кріпаками внизу. Зараз той феодальний лад упав, і от зараз приходить отой ліберальний лад йому на зміну, який описував Франко. Тобто тут ми маємо достатньо цікавий момент, що направду Франко описує той режим, який в Україні запановує зараз. В Росії, як ви бачили, знов пройшла реставрація абсолютизму, і вони знов вернулися у феодальний лад з царем-батюшкою і злими боярами. Тобто вони собі знов підготували ту саму консерву, і найближчі роки будуть їсти те саме, що їли попередні 100-200 років. У нас поки що є шанс зготувати собі іншу кашу. Отже, певна річ, російський лібералізм виявляє вже і тепер, і виявить по своїм запануванні інші так само небезпечні прикмети. Він сильно теоретичний і доктринерський. А доктринери, навіть ліберальні, все і всюди бували найгіршими і найшкідливішими політиками. Доктрина – це формула, супроти якої уступають на задній план живі люди і живі інтереси. Доктрина – це уніформа. Ворог усякої партикуляризмів. Доктрина – це зроду централіст, що задля абстрактних понять не пощадить конкретних людей і їх конкретного добробуту. Ми, українці, бачили досі мільйони прикладів, як знущався над живими людьми і націями абсолютизм, узброєний трьома доктринами – православ'я, самодержав'я, обрусєння. Ці доктрини ввійшли занадто глибоко в тіло і кров російської суспільності, щоб тепер, коли при кермі замість всевладного чиновника стане всевладний російський ліберал, ми могли надіятися наглої і основної зміни в самім режимі. Нехай і так, що доктрина православ'я стратить своє жало ексклюзивності, ліберал тим і ліберал щодо обрядових доктрин йому байдуже, але доктрина самодержав'я й обрусєння дуже легко може подати собі руку з ліберальним доктринерством. Вистачить замість самодержавної особи поставити самодержавну ідею, ідею нероздільності й єдності Росії, непорушності російського великодержавного становища і фундаментального державного становища руського, т.е. великоруського народу, і маємо знов продовження до теперішньої політики руйнування, визискування та оглуплювання окраїн для добра центру. Маємо національний автократизм у ліберальнім і конституційнім плані на взір угорського. Ну, нашого сусіду тут описано достатньо чітко, але я звертаю вашу увагу, що загалом певною мірою це стосується і того, що є в нашій державі. З одним тільки але. Оскільки впродовж 100 років в нашій державі руйнувалася будь-яка моральність, і
досягали найбільшого впливу люди, які були здатні думати одне, говорити друге, а робити третє, то зараз практично всі можновладці, вони такі і є. Вони всі говорять красиві слова, думають зовсім інше, роблять ще третє. Так же ж? І якщо ви візьмете будь-якого, хто називає себе українським націоналістом, я маю на увазі з політиків, і придивитися до того, що він робить, то зазвичай переважна більшість з них, виявляється, працює на Москву. Це стосується Корчинського, це стосується Тягнебока, це стосується Яроша. У нас є тут хтось Ярош, а фамілія Ярош. Я вам співчуваю. Це дуже тяжко і неприємно, коли твоє прізвище якась паскуда запльовує, да? І це теж є дуже приречений відмитися і ще підняти. Ну, маєш відповідальність перед родом. І це є дуже велика проблема, направду. Бо це знов-таки ті з вас, хто захочуть взяти на себе відповідальність, мусять пам'ятати, що кредит довіри до будь-якої ідеї вичерпаний. Не те, що до нуля, а до мінусових величин. Ви будете виходити з правильними ідеями, а вам не будуть вірити. Бо до вас уже десятки людей вийшли і з людей покористали. Єдиний спосіб це подолати, це козацька ідеологія «роби як я». Розумієте? Якщо ви будете показувати все власним прикладом, то тоді ви зможете розраховувати на те, що потроху у вас буде з'являтися підтримка. Не така швидка підтримка, як у тих, кого розкручує телевізор, бо в телевізорі розкручують тих, хто зможе потім ці гроші відбити, а ви, ясна річ, такі гроші не відіб'єте ніколи, раз ви живете не за тими законами. Але буде з'являтися підтримка. І підтримка надійніша, ніж у тих, за кого агітує телевізор. Ну, десь так. У когось є щось додати по цих пунктах? Ні? Ви трошки вже втомилися, тут уже почалося перешіптування. Я пропоную зробити перерву. На цей, ви хочете щось додати, пане Миколо? Ні? Зараз, пане Руслан, ви тут є? Да, був. Щойно був і вже щез. Ну, гаразд, ви тут є. Да? Все, берете команду на себе, виводите всіх, розрухуєте. Зараз у нас скільки? 39. 19:39, да? 19:40. Давайте до 20:20, да? Потім в 20:20 ми продовжимо. І в 21:00 ви підете митися. Домовились? Але! Хвилька уваги! Увага! Хвилька уваги! Той графік, який я назвав за умови, що ви швидко організовано прийшли там. Організовано відпрацювали, організовано вернулися. Все. Ні. Заняття. 40 хвилин заняття. Ребята,
Смотрите, есть такой вариант. Либо на улице постоим поговорим, либо здесь посидим. Ні, краще на вулиці. Хай свіжим повітрям подихають. І тут провітриться. Пан Андрій, ви прес перевіряєте? Тут немає. Немає прес. Як це немає? А що то? Нас так годують, який прес вийшов. Погано годують? Навпаки, нас так годують, що який прес може... Що то там є? Ты стоишь там, будешь стоять? Вы включаетесь. Нет, мы, блин, уже долго так сидим. Да, бери, бери.